Сьогодні 3 роки з моменту підписання Мінських угод. За цей час Росія не виконала жодного пункту взятих на себе зобов'язань, бо Кремлю потрібна війна та дестабілізація України. Про це заявила речниця Міністерства закордонних справ України Мар'яна Беца. Вона також прокоментувала слова Сергія Лаврова. Напередодні очільник російського МЗС заявив, що Україна зірве Мінські домовленості, якщо остаточно ухвалить закон про реінтеграцію Донбасу. Беца відповіла, Мінські угоди зриває саме Росія, яка продовжує агресію на Донбасі і нехтує домовленості.